За минулий рік на Рівненщині ввели в експлуатацію майже 230 тисяч квадратних метрів житла. Це на 10% більше, ніж у 2010-му. Таких показників, кажуть, в обласному управлінні будівництва вдалося досягти саме завдяки спрощенню процедури узаконення самовільного будівництва. Однак також непогано спрацювали програми «Доступне житло» та «Власний дім», на які з бюджету витратили понад 5 мільйонів гривень. Із загального обсягу видано житла індивідуальними і приватними забудовниками з даного будинку площею 196 тисяч квадратних метрів. По програмі доступного житла 19 квартир для молодих сімей. За програмою «Власний дім» для підтримки індивідуальних сільських забудовників у 2011 році профінансовано 3254 тисячі гривень. Однак на Рівненщині є і низка проблемних об'єктів. Деякі з них, зокрема Довгобуд на вулиці Черняка та житловий комплекс «Золота підкова», цьогоріч планують нарешті завершити. На це в обласному бюджеті пропонують закласти на умовах співфінансування з новими інвесторами певну суму коштів. Треба добудувати і в першу чергу спрямувати кошти на добудову цих незавершених об'єктів, які мають високий ступінь готовності. Також депутати пропонують першочергово скерувати кошти і на завершення спортивних закладів області. Зокрема, першою в цьому списку стоїть недобудована спортивна школа у Дубні. Остаточні рішення стосовно цього будуть ухвалені на сесії облради, яка відбудеться наприкінці березня. Вікторія Катеринчик, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».